Вітаю, ви дивитесь новини «Файного ранку». Речник рятувальної служби Ірина Крупа повідомила, що цієї ночі в області було 3 пожежі. У селі Воробіївка Зборівського району горіли залишки жнив на полі. У Тернополі зайнялося листя на відкритій території. А у Вишгородку, що на Лановеччині, горіла господарська будівля площею 21 метр квадратний. Усі пожежі погасили, постраждалих не було. Цієї ночі у Тернополі було 75 викликів швидкої допомоги, за добу – 165. Надзвичайних випадків не траплялося, каже старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріуці. Госпіталізували у Тернополі цієї ночі 17 осіб. Загалом в області за добу до лікарів швидкої зверталися 476 разів. Люди в основному скаржились на тиск, температуру і біль у серці. Сьогодні деякі вулиці Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 години до 13 за адресами. Вулиця Мостова, вулиця Мостова-Бічна, приватний сектор, вулиця Степана Бандери, 83 ВГІД. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт, повідомила керівник прес-служби міської ради Мар'яна Зварич. Сьогодні о 12:30 на початку нового пасторального року у благодійному фонді «Карітас» відкриють реабілітаційний кабінет. До його відкриття долучилися організатори проєкту «Домашня опіка». Керівник цього проєкту Наталія Масник розповіла, що допомогою двох лікарів-волонтерів у новому реабілітаційному кабінеті зможуть скористатися ветерани АТО, літні самотні люди з Тернопільщини та переселенці з Донецької, Луганської областей та Криму. У нас в Карітасі буде молитва і благословення діяльності нашого фонду, наших соціальних проєктів, нашого соціального служіння. І також ще в нас буде освячення реабілітаційного кабінету, яким будуть користуватись наші підопічні, а саме люди з інвалідністю, літні важкохворі особи, також учасники АТО і люди, які є в потребі, можуть здійснювати в нас реабілітацію. Наразі зголосилися лікарі-волонтери, які на волонтерські засади будуть надавати ці послуги. Є тренажери, кушетка, масажний стіл. І далі вже будемо бачити, які будуть потреби люди, які будуть потрібні послуги, і вже будемо від того відштовхуватися. Найперше, це будуть особи, які до нас приходять в Карітас, яким ми вже надаємо послуги, просто ми їх будемо трошки розширювати. Це проект «Домашня опіка», де їх люди одинокі, хворі, важко хворі, також проект «Люди з обмеженими, з інвалідністю, вуличні діти, мобільна робота, такі важкі життєві обставини. Якщо в них будуть такі потреби, за скеруванням їхнього сімейного лікаря, ми можемо надавати їм такі послуги». Львівський жіночий літературний клуб завтра, 19 жовтня, презентуватиме у Тернополі свої новодруки. У книгарні є о 18:30 Ніка Нікалео, Тетяна Белімова, Наталка Лещинська представлять одразу дві книги – «Львів, пані панянки» та «Квітникарка», повідомив модератор зустрічі Юрій Матевощук. Сьогодні о 14:30 у Тернопільському національному педагогічному університеті студентські збірні команди КВК змагатимуться за кубок ФІ-ЖУ. Також виступатимуть команди із Львівської політехніки та Теребовлянська збірна. Запрошують усіх охочих, вхід вільний, повідомив організатор заходу Роман Кирилів. Ця інформація завершує наш випуск. На все добре.